М-25 з'єднає кілька пунктів пропуску якісною дорогою. Автошлях міжнародного значення М-25 з сполученням Соломоново-Чоп, Велика Добрень-Косино-Яноші проходить через два райони – Ужгородський та Берегівський. Прокладений паралельно українсько-угорському кордону, він стає хорошою альтернативою для туристів, адже з'єднує відновленим якісним покриттям кілька пунктів пропуску та дає можливість заощадити час і помилуватися місцевими родзинками. Зокрема, згідно з даними Служби автомобільних доріг в Закарпатській області, ремонтні роботи тривають на кількох ділянках маршруту. Про це повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Підрядник працює над влаштуванням вирівнювального шару із крупнозернистого щільного асфальтобетону. Наступний етап – фінішний шар покриття для ідеальної рівної дороги. Відновлюють маршрут у межах президентської ініціативи «Велике будівництво». Також ведуться роботи на автошляху Р-21 «Долина Хуст». Підрядна організація виконує увесь комплекс робіт, серед яких регенерація полотна, підсилення основи, влаштування нового покриття, укріплення узбіч та інші. Голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков повідомив, що на ділянці від Міжгір'я до Торунського перевалу, який сполучає нашу область з Івано-Франківською, дорожники наносять нову розмітку.